мы TikTok знять. Да. Ви якраз хотіли. Добрий день. Як вас звати? Дар'я. Дар'я, давайте до нас. У вас є якась людина, від якої ви не можете жити? Без кохання. Без кохання? Ну, без людини, яка вам дарує кохання, так? Так. А ви можете? У вас є такі люди, без яких ви не можете мама. Жити? Мама? Да, а в тебе? Тато. Мама? Ні, це мої нєфери. Я без них не можу жити. Це всі мої нєфери. Вау! Тобто ти такий дружній, да, чувак? Всі мої нєфери. Ага, а ти? Сам. Не знаєш. Я написала таку пісню про те, що ми залежні всі один від одного. Так. І що ми такий світ прекрасний не могли побудувати самотужки. Звичайно. Так. І тому я можна вам заспівати цю пісню? Так, ні, звісно. Може, потім десь додасте собі в плейлист, послухаєте. О, топчик, це нормально. Самого одного не вистачить нікого. Хоч тяжко, та важко, та ми залежні один від одного, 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 та ми залежні. Якщо ти падеш, ще подадуть руку під ніжки, бувають, я знаю цю муку розлуки, що різає середину серце. Як вам пісня? Файна. Файна? Супер. Ви б таку в школі б співали? Так. Да. Да. Все, передаємо вчителькам музики привіт. Вау, дякую. Бачите мені? О, я таке ношу, до речі. Бачите, класний бантик. Дар'я, а ви що скажете про пісню? Файна. Ви так гарно танцювали. Мені подобається. Ви дуже класно танцювали. Можна вас обніму? Ви така хороша. О. Все, будьте здорова. Ага. Вас як звати? Богдан. Богдан, дякую. Міша, дякую. Владик, дякую. Кирил, дякую. Віка, дякую. Ви дуже файні діти. Будьте такими добрими. Мені подобаються ваші... Ні, це серйозно. Дуже ваші добрі очі подобаються. Та як ви дружите разом. Оце пісня ж про це, про нашу дружбу. Не підставляйте ніколи один одного. Навіть коли вам важко, коли ви сваритесь, пам'ятайте, що люди, вони в собі мають все одно більше добра. І пробачайте. Все. Можна стажу мені? Ви такі все. Після такої пісні хочеться вас всіх мені. Все, бачите? Дякую вам. За бантик дуже. Як тебе звати ще раз? Віка. Віка, все, дуже дякую. Буду сьогодні з бантиком. До побачення. Все, в тіктосі, хай вам попадеться.